долею України і вшановуєте тих людей, хто віддає життя за Україну і за Європу. Шкода дивитися, звичайно, коли дітям приходиться декілька разів за день спускатися в укриття, ховатися від дронів, від ракет. І вчора говорила про те, що Умань – це центр України, але і сьогодні, і кожного дня над Уманню літають дрони, над Уманню літають ракети, і дуже часто все-таки вони зриваються в нас і руйнують життя і будівлі. Подивіться, якщо на початку повномасштабного вторгнення більшість молодих жінок забирали дітей і виїжджали з України, то зараз багато повернулося.